флоридский вечер. И вот для экзотики мы взяли вот такий трейлер баню. Мобільна баня. Чоловік зробив такий бізнес для себе. Трейлер переділений в баню. От на колесиках все. Зверху труба. Зараз подивимося, що всередині. От предбанничок тут. Предбанничок широкий. Чоловік 5 влізає. Віконце маленьке. Столик. Тобі не треба. Тут міста хватає, чоловік, мабуть, 6 свободно може паритись. От топочка, печечка з камнями. Все цивільно, як настояща велика, хороша сауна. Папа. А, тут дрова сушиться у нас під скам'ячками. Ну, розмір внушительний. Самий широкий трейлер, який от существує, він з нього зробив таку от баньку на колесах. Все пахне, нав'ю, вагоночка нова. Так, банька розігрілась. Дуб горить. А тут такий інтересний бойлер теж вмонтований. Вже, по ідеї, має бути водичка гаряча. Трейлер. Одні думають, а другі вже зробили, реалізували, да?